Батальйон Дніпро – це 1000 чоловік і ще плюс 5000 тих, хто неофіційно воює. Хто взяли зброю, вони взяли цю зброю в бою і вони воюють. Але вони не хочуть нікуди оформлятися. Вони гинуть. А хто захистить їхні сім'ї? Після подій в Іловайську у нас є відкрита агресія з боку Російської Федерації проти України. Разом з добровольцями ми били російську армію, озброєну всім, що їм завгодно. Та не я йду в політику, політика прийшла до мене. Найбільше, що я не люблю, це війну. Зараз у нас просто відкрився внутрішній фронт, який ми не маємо права програти. Якщо ми цей фронт програємо, побратими, які загинули, вони нам, мабуть, не простять. Їхні родини. Їх треба захистити. З нашим приходом до Верховної Ради багато правил гри зміниться.